Книга і фільм про сумчанина, який загинув під Слов'янськом у 2014 році, поїде на схід країни і поповнить тамтешні шкільні бібліотеки. Йдеться про легенду, яку написали учні 30-ї школи «Унікум». Її героєм став боєць «Альфи» Олександр Аніщенко. Книгу написали у 2017 році, пізніше зняли за нею стрічку. Даніїл – один із тих, хто брав у цьому проєкті участь. Цей фільм про Олександра Заступника Сумського, полковника СБУ, який загинув героєм, коли захищав нашу країну. У нас як роль була, у нас була старша сестра і хлопчик, і дівчатка. Я був звичайним хлопчиком. Я вважаю, що в Слов'янську діти повинні теж знати цю історію. Озвучувала аудіоверсію фільму ця дівчина. Я цьому дуже рада, адже всі люди на землі, навіть з порушенням зору, мають право на розвинення всього, чого тільки можна. Ця книжка, вона про дуже хорошу і добру людину, яка пожертвувала своїм життям. Олександр Аніщенко був колегою Олесі Рапути. Дуже важливо знати, що пам'ять про героя живе не тільки в наших серцях. Подивіться на його обличчя, вдивіться в його очі. Це очі справжнього офіцера, захисника, людини, яка загинула з честю, виконуючи свій бойовий обов'язок, рятуючи своїх бойових побратимів та підлеглих. Передаючи книгу та фільм до Слов'янська, де загинув боєць «Альфа», додали до них і листи нинішніх учнів сумської школи. І оці 17 класів, 17 дітей, колективів написали 17 листів. Кожен писав різний текст. Вони його придумували спільно в класі. В першому класі більше допомагали педагоги, уже останні четверті класи – це вже дитячі серця, їхнє бажання було до миру, було написано ось тут дитячою рукою. Саме найперше, що ми вкладаємо в цей перший інформаційний пакет, який буде як зразок головний, а потім будуть формуватися ці всі пакети, які підуть у кожну школу, кожну бібліотеку міста Слов'янська, у Донецький обласний краєзнавчий музей, де є 11 філій, це все буде там. В інформаційні пакети, передані до Слов'янська, також увійшла книга Анни Коршунової і Світлани Кочуровської «Казкове місто Суми» і лист звернення матері Олександра Аніщенка – Зінаїди Аніщенко. Усього зібрали 92 комплекти. Анна Книш, Олександр Сокол і Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Суми. Полковник СБУ Олександр Аніщенко загинув у бою з терористами 5 травня 2014 року у Слов'янську. Похований на алеї почесних громадян на центральному цвинтарі у Сумах. Має звання Героя України, нагороджений орденом Богдана Хмельницького та відомчими відзнаками СБУ.